В минулому випуску ми розповіли про нардепа від блоку Порошенка Олександра Грановського, якого називають куратором від влади в прокуратурі та судах. Ми показали, як він чаює з впливовими представниками цих гілок влади, які мали бути незалежними. Наш матеріал викликав значний резонанс та розголос. Водночас ми побачили, що частина суспільства не вбачає у цьому нічого поганого, що судова система піддається впливу влади, а прокурори надають певні послуги політикам. Тому ми вирішили придивитись на Захід. Чи толерантне до цього суспільство, скажімо, у Штатах? Про це ми поговорили з федеральним суддею США українського походження Богданом Футеєм. Центр Києва, бізнес-центр «Леонардо». Нам повідомили, що саме тут, у ресторані «Інк», нардеп Грановський проводить зустрічі з суддями та прокурорами. Ось депутат Грановський у супроводі двох охоронців заходить до ресторану «Інк». Далі за столом з'являється голова окружного адміністративного суду Києва Павло Вовк. Знаєте, одна справа є зустрічатися на якомусь прийняту публічному, де є присутні багато людей, де є присутня преса. Якби до мене зателефонували, хтось зателефонував з Білого Дому, чи навіть з Конгресу, і хотів зі мною говорити про якусь справу, то це для мене було би досить проти засади, очевидно, нашої судової етики, але також проти засади розподілу влади і то, що ми називаємо стримування і противаги, checks and balances, бо то ми не можемо, нам не можуть розказувати, що ми маємо робити. Ми рішаємо самі, як це має бути згідно з Конституцією і законами. І я би вважав, що це може бути якась компрометація проти мене, і тому я мусив би дати про це знати і судовій системі, і, очевидно, зателефонувати до FBI, ФБР. 29 лютого 2016 року. Ось кортеж Коломойського стоїть на вулиці Круглоуніверситетській. Коломойський з охоронцем пересідають у Volkswagen Transporter. Далі «Фольксваген-транспортер» з таємним пасажиром заїжджає у бокові ворота адміністрації президента. Те, що ви кажете, відбулося в Україні, то в Америці було б неприпустимо. Очевидно, якщо б хтось до президента прийшов, кажімо, після півночі чи як, у 3 години, а це є справа національної безпеки, такого чоловіка чи таку групу людей би пустили і поговорювали питання, але зараз би було повідомлення відразу рано, чи за годину, чи як до преси, що то було і в чим справа була, що відбувалося. Пане президенте, у нас таке питання. Чому адміністрація президента приховує дані про відвідувачів президента і голову адміністрації президента? Я особисто ж буду оприлюднювати. Я перевірю законодавство, але я думаю, що може бути випадки, коли окремі мої політичні, в тому числі зовнішньополітичні зустрічі, оприлюднюватися не будуть. Мені тяжко подумати чи уявити собі, що немає графіку, чи би хтось відмовляв графік президента в цей час. Це, я не знаю, в нас в Америці, в Сполучених Штатах такого би не відбувалося, і таке не може бути. Преса є з президентом кожного дня. Я думаю, тільки преси немає, як він іде спати. Так що це все є відкрито в нас в Сполучених Штатах Америки. І, очевидно, прозорість є дуже важлива. І я думаю, що Україна стремить до того.